Ви дивитеся перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І сьогодні свято. Я думаю, що багато хто з вас сьогодні відпочиває, але ми маємо працювати. Маємо працювати саме тому, що сьогодні таке свято, 28 червня. Я думаю, що всі пам'ятають, що День Конституції. І одна із головних статей Конституції – це право на працю. Отже, сьогодні ми це право відпрацьовуємо на 100%. І сьогодні будемо намагатися зрозуміти, що ще за документ такий Конституція. Кожного року ми зустрічаємося у цій студії, це вже такий традиційний ефір, і говоримо про те, що, звичайно, що це основний закон, за яким має жити країна. Не лише наша країна, а будь-яка країна. Звичайно, що це такі основні положення і такі статті, за якими ми маємо жити, працювати і користуватися якимись правами. Всі про це знають, але знаю, що багато хто з людей сьогодні дуже скептично налаштований стосовно Конституції. Ну, багато чого не виконується, на думку більшості українців, багато чого залишилося лише на папері і немає у практиці. Ну, можливо так, можливо не так. Сьогодні будемо намагатися розібратися у цьому питанні з Вадимом Барським, кандидатом юридичних наук, доцентом і експертом з конституційного права. Отже, він про це знає набагато більше, ніж я і ми всі разом з вами. Я вітаю вас, Вадиме. Добрий день. І я вітаю вас із святом, до речі. Так, як би там не було, це все ж таки державне свято і для багатьох людей справді вихідний. Дякую вам. Отже, сьогодні ми маємо Конституцію. Я думаю, що не будемо згадувати історію. Так, всі, мабуть, пам'ятають, яка вона була багатостраждальна, так, і яка була ніч Конституції напередодні, коли прийняли ось цей закон. Його все ж таки прийняли. І трішечки, якщо згадаємо історію, як вважаєте, ось дивлячись на те, що скільки років пройшло, і ми живемо із цим документом, чи тоді все зробили правильно? Чи, можливо, все ж таки ось ця ніч, яка була напередодні прийняття Конституції, ну, краще працювати вдень, а не вночі? І, можливо, щось таке зробили не так, як мали б зробити. Як думаєте зараз? Я ще раз хочу поздравити всіх зрителей з Днем Конституції. И как человек, который посвятил практически всю свою сознательную жизнь ее изучению, хочу отметить, что действующая Конституция является компромиссом, политическим компромиссом между различными политическими силами, которые присутствовали в Верховной Раде в 1990-е годы. И, безусловно, Конституция может показаться на первый взгляд эклектичной, поскольку она в себя включает положения, которыми оформлен государственный суверенитет, положения, которыми оформлены основные институты гражданского общества, положения, которым оформлены основные институты государственной власти. И в то же время Конституция включает положения о социальных обязательствах со стороны государства, о социальных гарантиях со стороны государства, которые характерны для государств с социалистическим укладом. Ну, отже, ну і все ж таки, саме те, що мало бути, чи можливо сьогодні, от дивіться, скільки пройшло років, ми живемо за цією Конституцією, так, а, до речі, як ви думаєте, ми живемо все ж таки теоретично, чи і практично теж живемо за Конституцією? Тому що я не випадково сказала, що більшість українців дуже скептично налаштовані і стосовно самого основного цього закону, так, і стосовно цього дня, ну, вихідний та й вихідний, якось так. Конституция является прежде всего нормативно-правовым актом. И как нормативно-правовой акт она обладает прямым действием. И это означает, что ежедневно правоприменители, граждане, юридические лица, даже того не подозревая, ее выполняют и соблюдают ее положение. Как юридический акт, Конституция обладает целым рядом функций, среди которых охранительная, регулятивная, и все эти функции задействованы ежедневно. Если же мы говорим о идеологическом характере Конституции, то и эта функция Конституции тоже ежедневно формирует мировоззрение тех, кто осуществляет принятие властных решений, тех, кто эти властные решения исполняет. Отже, вона контролює все ж таки, так? Це якісь рамки. Ну, Конституція – це рамки, це всі розуміють. Що матриця, це за... матриця общественного бытия. І от вона
така, як має бути, чи сьогодні, дивіться, реалії змінилися, навіть за останні там 10, за останні 20 років. Так, я не кажу навіть, що змінилася політична арена, так, ну, так як сили сьогодні на політичній арені розташувалися, це зовсім інше. Ми за цей період пережили дуже там кілька етапів виборів, всі розуміють, що все по-іншому, але вона залишилася такою сталою. Як взагалі вважаєте, Конституція має залишатися сталою, чи її треба, чи вона має якось залежати від політичної волі, чи ні, чи це окремий документ? З одної сторони, Конституція як нормативно-правовий документ должна быть стабильной. С другой стороны, это не означает, что Конституцию необходимо рассматривать как священную корову. И мы с вами знаем, что даже в нашей новейшей истории Конституция уже неоднократно менялась. При этом изменения, которые вносились в нашу Конституцию, можно охарактеризовать таким шутливым, наверное, способом шаг вперед и два назад. Мы уже несколько раз меняли форму правления. Мы трансформировали президентскую республику в парламентско-президентскую, затем в президентско-парламентскую, затем опять в парламентско-президентскую. Все это оформлялось исключительно благодаря внесению изменений в Конституцию. Кроме того, произошли масштабные изменения Конституции, связанные с проведением в Украине судебной реформы. Эти изменения происходили в каденцию президента Порошенко, и фактически благодаря этим изменениям была трансформирована судебная система Украины. С одной стороны, она стала более централизованной, с другой стороны, по мнению экспертов, она стала более зависима от исполнителей ветви власти. Поэтому я не могу согласиться с утверждением о том, что Конституция не изменялась. Тем более, что предпринимались неоднократно также попытки внесения изменений, которые не увенчались успехом. Кроме того, мы можем назвать сегодня несколько десятков решений Конституционного суда Украины, благодаря которым положения Конституции фактически были дополнены толкованием Конституционного суда. Тобто, якщо я вірно вас зрозуміла, вона все ж таки постійно змінюється. Так, да, і протягом цих років, оскільки ви є експертом саме з конституційного права, то ви за цим слідкуєте, звичайно, що дуже так уважно. А от ті зміни, про які ви сказали, є ще щось, що стосувалося б нас, українців саме. Я зрозуміла, що зміни якісь такі серйозні, глобальні, так, відбувалися там парламентсько-президентська, президентсько-парламентська, отже, вони більше стосувалися все ж таки політики, так? А чи вони стосуються пересічної більшості українців? Якщо ми з вами говоримо о Конституції, як о каталогі прав и свобод граждан, то, безусловно, Конституція в настоящому виде не может работать. Я уже подчеркнул, что многие обязательства государства перед гражданами и, соответственно, права граждан сегодня они устарели. Устарели в связи с тем, что государство не в состоянии выполнять свои обязательства, что по большому счету приводит к несостоятельности всей конституционной системы. Ну, так само тому люди і ставляться так скептично до цього документу, тому що вони розуміють, що право там на якісь елементарні речі, так, вони просто не виконуються. А от як з цим бути? Ну, однозначного рецепту дати сьогодні не можуть ні спеціалісти, експерти, ні представителі політичної еліти. Ми вже говорили в цій студії, що, безусловно, препятствием для реализации норм Конституции является эксцесс исполнителей очень часто. Нормы не исполняются не потому, что они плохие, а потому, что их не соблюдают те, кто обязан их соблюдать и претворять. И, наверное, речь идет не о изменениях Конституции, а о создании инструментов, которые бы заставляли, обязывали тех, кто выполняет нормы Конституции в силу своего должностного положения, это осуществлять неукоснительно. Ну, мабуть, цим і має займатися реформа, так? Я вірно розумію? Ну, на сьогоднішній день ведуться роботи проектні по внесению изменений в Конституцию.
они носят на сегодняшний день системный характер, и я предполагаю, что, возможно, еще до конца первой каденции президента Зеленского, не знаем, будет ли вторая, но до конца этой каденции эти изменения будут предложены населению для обсуждения на референдуме. А вноситися вони можуть лише завдяки референдуму, так? Все зависить від того, який розділ Конституції і які статті Конституції планується змінити. Є розділи і норми, які змінюються тільки після утвердження на всеукраїнському референдумі. Относительно недавно був прийнятий новий закон о всеукраїнському референдумі, що дозволить конституційному процесу розвиватися. Скажіть, а які, от, якщо так в якості лікбезу, які саме положення мають лише виноситися на референдум, а які можуть змінювати навіть без нашого відома, і ми можемо просто бути поставлені перед фактом, а можливо і не поставлені взагалі? В качестві примера хотів би привести положення о органах судебної влади. От на сьогоднішній день ці положення можна міняти, не винося їх на всеукраинский референдум. В то же время положение о форме правления, о конституционном строе Украины необходимо выносить на всеукраинский референдум. Это зафиксировано в самих положениях Конституции. И именно не вынесение этих вопросов на всеукраинский референдум в свое время стало причиной признания изменений Конституции 2004 года неконституционными. Если вы помните, была первая попытка предпринята трансформировать парламентско-президентскую республику в президентско-парламентскую. Это было в 2004 году, и потом эти положения уже вступили в силу с 1 января 2005 года, и позже, в 2010 году, эти положения были признаны неконституционными Конституційним судом України. Скажіть мені, а хто має вирішувати, які положення можуть змінюватися лише завдяки референдуму, а які без відома українців? Ну, я думаю, чи це, як ви сказали, прописано в самій Конституції? Так, прописано в самій Конституції, і определять, безусловно, це повинні спеціалісти. К сожалению, сьогодні дуже багато себе вважають спеціалістами в конституційному праві, и но экспертами тоже. Правосознание, уровень образования, наверное, все-таки не всем позволяет принимать участие в выработке конституционных текстов. Конституционные тексты – это тексты с концентрированным смыслом. Это тексты с особым языком изложения этого смысла. И, конечно, не каждый может пользоваться этим инструментарием, этими навыками. Отже, будь-чим мають займатися професіонали і спеціалісти, тут я з вами згодна на всі 100%, але зараз мені здається, що до Конституції якось руки не особливо доходять. Мабуть, що є більш важливі справи, так? Ну, я не можу теж в повній мірі з вами згодитися, тому що практично кожен президент щось змінює в Конституцію. Якщо не сам, то посредством якогось колегіального органу практично і президент Янукович, и президент до этого Кучма, и в последующем президент Порошенко пытались создавать коллегиальные органы, ассамблеи, конституционные комиссии для разработки проекта будущей конституции. Я уже не упоминаю сейчас в этой цепочки президента Ющенка, который разработал изменения и внес их в Верховную Раду. Ніж вони так. Якщо порівнювати наш документ, ось дивіться, ми ж рухаємося у бік Європи, так? Ну, можливо, повільно, можливо, не завжди так, як хотілося б більшості, але все ж таки, ну, принаймні говоримо про це, що ми рухаємося у бік Європи. Отже, маємо бути коли-небудь, можливо, європейською країною. Якщо порівнювати ось такі документи, основні інших європейських країн. Як ви думаєте, як би ви оцінили українську конституцію? Якщо ми говоримо о європейських країнах, то найбільш схожими особливостями, свойствами обладає конституція
Франции, принятая в 1958 году, это Конституция Пятой Республики, и Конституция Польши, принятая в 1997 году. Обе эти страны имеют схожую административно-территориальную структуру, как и Украина, является унитарными государствами. В этих странах, так же, как и в Украине, наблюдается дуализм в системе исполнительной власти. И, соответственно, есть сильный президент, который тяготеет к тому, чтобы перетягивать на себя полномочия органов исполнительной власти, что мы нередко наблюдаем и в Украине. Если мы говорим с вами о актуальности положений, то Конституция Украины относится к поколению предпоследнему Конституции, и фактически она является ровесницей польской Конституции. И вот мы можем с вами на примере данного сравнения увидеть, насколько может быть стабильна Конституция. Польская Конституция с 1997 года не претерпела ни одного изменения. Наша Конституция менялась уже неоднократно. При этом стабильность Конституции тоже не является гарантией соблюдения прав человека, гарантией социального компромисса, социального баланса. Отже, справа не в цьому, так? Ви можете обратить внимание на то, как сегодня Польшу критикуют структуры Европейского Союза. В частности, за попытку президента и органов исполнительной власти нарастить свое влияние на органы судебной власти и, прежде всего, на Конституционный суд. Вплывать на насколько сегодня часто Польшу критикуют за нарушение каких-то базовых прав человека, в том числе касающихся гендерной идентичности, права женщин на прерывание беременности и так далее. И вот эти все факты как раз и свидетельствует о том, что даже самая стабильная конституция и самая, наверное, совершенная конституция не страхует от кризисов, не страхует от социальных конфліктів. Ну це, мабуть, нормально. Дивіться, якщо розвивається держава, будь-яка держава все одно розвивається, так? Розвивається і основний закон цієї держави має розвиватися і має змінюватися. І мабуть, нічого ідеального не існує у світі, так? Тобто будь-який документ, він може бути відкритим для якихось змін. Я думаю, що Конституція – це якраз той документ, який має бути відкритий для таких змін. Ну, когда мы говорим о изменениях Конституции, мы должны помнить о двух подходах к ее изменению. Есть Конституции жесткие, которые меняются в достаточно сложной процедуре, которая состоит из нескольких пролонгированных во времени этапов. А есть Конституции, которые меняются в упрощенном порядке, в частности, Конституция Швейцарии или Конституция Индии. Вот еще хотел в качестве примера это сравнение использовать. Многие говорят о том, что Конституция Украины чрезмерно раздута по содержанию. Но вот в качестве примера хотел бы привести Конституцию Индии, структура которой включает в себя 460 статей, может, чуть больше. Конституция Украины включает в себя 162 статьи. При условии того, что происходит более детальная регламентация общественных отношений в Конституции Индии, там тоже мы наблюдаем и конституционные кризисы, и наблюдаем проблемы с соблюдением прав человека. И этот пример тоже позволяет, на мой взгляд, утверждать, что не бывает идеальных конституций. В конце концов, давайте возьмем в качестве примера Конституцию Соединенных Штатов, которая является одной из самых стабильных. За уже несколько веков своего существования она меняла всего лишь несколько раз. Но мы говорим о внесении когда-то одномоментно большого количества поправок. Каких-то кардинальных змін, так называемые. И в последующем там еще десяток раз, но это не более чем по одной статье вносились изменения. Но это тоже не застраховало США от кризису конституційного, який ми наблюдали. Ну і потім кількість статей, кількість положень, кількість сторінок ніяк не впливає на якість, мені здається, так? Ви знаєте, во многом залежить від культури толкування. Чим текст лаконічний, тим легше його
сприймати і сприймати. А з другої сторони, його легше толкувати, і здесь дуже багато залежить від правосознання того, хто толкує. А якщо текст детально і чітко прописує процедуру, детально і чітко прописує каталог прав, ну, здесь намного сложнее уже в дальнейшем указать на то, что я так посчитал. Важно не только, как ты посчитал, а важно, как ты еще воспринял текст, который тебе был предложен, как нормативно-правовой акт. Ну, це мають займатися все ж таки професіонали і спеціалісти, експерти, так, як ви кажете, тому що кожному, і мені здається, що якась основна кількість статей і положень має бути доступна кожному українцю, так, те, що стосується кожного з нас, щоб ми розуміли, які наші права, які наші обов'язки, а переважна більшість цих положень, які є в Конституції, вона має бути трактована просто експертами і спеціалістами, якось так. Практики зарубіжних стран есть примеры того, как положения, посвященные непосредственно организации государственной власти, включены в документ под названием Конституция. Угу. А положения, посвященные правам и обязанностям граждан, выделены в самостоятельный документ, например, так сделано в Чехии. Угу. Существует Конституция и существует Хартия прав и свобод человека. Это, мабуть, правильно, так? Вот так раз... Возможно. Ну, мне как лицо заинтересовано, кажется, что все-таки лучше, когда содержание конституционное сконцентрировано в одном документе. Есть даже такое ироничное выражение, что конституцию, которая включает в себя и положение о государственных органах, и о гражданском обществе, и о правах человека, это конституцию, которую можно положить в карман. Поскольку есть страны, где не существует конституции как единого документа, и конституционные положения, они разбросаны по разным актам, и, соответственно, все эти акты, если собрать, то они представляют собой достаточно большой массив нормативный. Я вам дуже дякую. У нас на сьогодні все. Я думаю, що ми трошки спробували розібратися у цьому непростому документі, але такому важливому документі. Так, Вадим Барський, кандидат юридичних наук і експерт з конституційного права, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що сьогодні День Конституції, до речі, ще раз із святом вас. І я хочу побажати, я вам дякую за лікбез, а всім нашим глядачам хочу побажати, щоб наші з вами права все ж таки, ну, щоб ми могли дотримуватися тих прав, щоб ми бачили, що вони прописані в Конституції не дарма. Дякую, що прийшли. Залишайтеся на першому міському. Побачимось.